Вітаю вас. З вами телепрограма «Тиждень енерго». І сьогодні ми говоримо, зокрема, про корупцію. Здавалося б, про неї, як про кохання, сказано уже все. А от знаходяться нові слова. Отже, як дотримуватися антикорупційного законодавства, про це енергетикам розповідав уповноважений з питань виконання антикорупційної програми в ПАТ «Хмельницькобленерго» Петро Драпатий. Корупція – протиправна діяльність, яка полягає у використанні службовими особами їхніх прав і посадових можливостей для особистого збагачення. Таке визначення цьому явищу дає її величність Вікіпедія. А ще принагідно інформує, що походить це слово від латинського «corrumpere», що дослівно означає «псувати». Наскільки це явище псує життя кожній людині і державі загалом, з математичною точністю не обрахуєш. Але те, що саме вона є найбільшою перепоною економічного зростання і розвитку, це також зазначено в Вікіпедії. Хоча нам, українцям, розповідати про корупцію все одно, що розказувати рибі про воду. Адже корумповане середовище – це, так би мовити, наш ареал існування. І хоча вже понад два десятиліття всякий, хто йшов до влади, обіцяв нам викорінити це явище, остаточно гідра корупції щоразу демонструвала фантастичну живучість. Нинішня влада знову активно рубає продажні голови і кидає за грати хабарників. Втім, якщо цей процес зосередиться лише на середовищі столичних посадовців, на нього знову чекає фіаско. Треба, щоб нетерпимість до корупції і протидія їй охопила все громадянське суспільство. Це добре розуміють у Хмельницькобленерго. Тому боротьбу зі службовими зловживаннями тут проводять не задля красного слівця, а заради відчутного результату. Як розпізнати корупційні діяння, якими вони бувають, як їм протидіяти і як самим не порушувати антикорупційного законодавства, про все це розповідав головним інженерам відокремлених підрозділів ПАТ Хмельницькобленерго уповноважений з питань виконання антикорупційної програми Петро Драпатий. Була створена робоча група для розроблення і впровадження антикорупційної програми, в яку входило ряд керівників обленерго. А потім була введена сама антикорупційна програма. Вона введена з 30 квітня цього року. І наказом генерального директора. Такі заняття почергово проводяться з усіма керівниками та працівниками компанії під час курсів у навчально-курсовому комбінаті компанії. Компанія працює у прозорому правовому полі, і можливість будь-яких посадових зловживань тут фактично зведена на нівець. Однак енергетикам щодня доводиться контактувати з іншими структурами, і в деяких із них не так ретельно стежать за дотриманням антикорупційного законодавства. Отож, саме енергетики мають поставити заслін неправомірним діянням. Сам не бери, іншому не давай і не дай можливості нікому обминути закон. Так можна підсумувати той тренінг, який провів із головними інженерами Петро Драпатий. Поки дорослих енергетиків учили протидіяти корупції, їхню юну зміну навчали боротися з вогнем. У дитячому оздоровчому містечку Джерельце регулярно проводяться заняття з пожежної безпеки. Як це було, дивіться у нашому наступному сюжеті. Варто лише було пожежникам з усією своєю амуніцією заїхати на територію дитячого містечка, як туди відразу ж потяглися юні шукачі пригод. Всюди сущі хлопчаки вмить ока оточили пожежний автомобіль і взяли в щільне кільце самих вогнеборців. Втім, і прекрасна стать також не відставала від сильної. Отож, допитливі носи відразу полізли в кисневі маски, руки потяглися до обладнання, а найбільш допитливі заходилися атакувати пожежників різноманітними запитаннями – як службовими, так і майже приватними. Скільки літрів вміщається води в машину? Всю машину вміщається, йде тонна води, 50 і 70 літрів піни. КАМАЗ у нас є, який вміщає 4 тонни води і 600 літрів піни. Є ще ЗІЛ, 2300 води і 400 піни. Вистачає часу на особисте життя, на сім'ю? Вистачає.
Звикли дивитися стихіям в очі, вогнеборці не розгубилися і під шквалом дитячої допитливості. Терпляче відповідали на всі запитання, роз'яснювали і показували, як слід поводитись у надзвичайній ситуації. І хоча навкруги буяло літо, з усіма принадами шкільних вакацій, вихованці табору ловили кожне слово прибульців. Адже всі ці отримані знання і навички можуть у лиху годину врятувати життя їм або тим, хто опиниться поряд. Попробуй, потрібно. Ну тільки легень. Ну як? Попробуйте, тільки акуратно. Так що, хлопці, щоб з таким інструментом працювати, необхідно кашу добре їсти. Я вам скажу так. Найбільше захвату, звичайно ж, викликав потужний водяний струмінь із рукава, що вмить зросив прилеглу територію. Та ще вогнегасна піна, що, здається, ніколи не закінчується в невеликому балоні. Діти так захопились побаченим, що деколи пожежникам доводилося утримувати їх від усіх небезпечних спокус на відстані візуального контакту. Та зрештою, така непідробна зацікавленість – найкраще свідчення того, що заняття не пройшли марно. Ми знаходимося в дитячому таборі «Джерельце», де організовано, значить, службою цивільного захисту Хмельницького Беленерго, значить, навчання дітей щодо попередження загибелі людей як на пожежах, так і на водних об'єктах, так і при ліквідації різних надзвичайних ситуацій та інших заходів. Цей захід ми проводимо щорічно. Тому тут, значить, всі діти зацікавлені, які приїжджають вже неодноразово сюди. Це проводиться з метою, значить, навчання дітей щодо дій в надзвичайних ситуаціях при виникненні пожеж, а також при попередженні загибелі на водних об'єктах. Звертаю вашу увагу, якщо ви чуєте отакий звук, якщо ви бачите проблискові маячки, попереджаю на дорогу і так же саме зразу ж брати звертати і давати дорогу таким автомобілям. Це також можуть бути і швидка, і міліція, і просимо, щоб, як то кажуть, не закарачувати проїжджі частини. Ми продовжуємо цикл телесюжетів «Фундатори енергетики», присвячений 20-літтю ПАТ «Хмельницькобленерго». І сьогодні в цій рубриці ветеран енергетики, колишній голова профкому компанії Олександр Іларіонович Товстига. Час швидко йде. Здається, так давно це було. Ну, але ж пам'ятається дуже багато, безумовно, не все. Розпочав роботу електромонтером після закінчення Кам'янець-Подільського технічного училища. Зразу ж після закінчення пішов працювати в теперішньому Мехколона 13. Колись вона називалася контора «Сіль Електробуд». Тоді тільки розпочиналася електрифікація сіл, і нас зразу, бригаду, 6 чоловік тільки поступив на роботу, відправили в село Виноградівку, це не так далеко від Хмельницького, Хмельницький район. У 1957 році зовсім зеленим юнаком Олександр Товстига розпочав свою трудову діяльність. Вже стояв на старті перший штучний супутник Землі, активно готувався до космічних подорожей перший загін космонавтів, і минуло майже 80 років відтоді, як Едісон продемонстрував першу лампочку розжарення. І понад півстоліття пройшло з тих пір, як післяреволюційним урядом був затверджений так званий план Гойл-Ро. Проте в глибинці досі про лампочку хіба що чули. Завдання було яке? Електрифікувати село. Тоді ця робота тільки розпочиналася, і люди ще й не знали, що це таке. Тому що практично всі, та в більшості сіл в той час, газові лампи, оце було основне освітлення, більше нічого ж люди не знали. Ну, ми зразу пішли, що почали? Самі перед дізельну електростанцію будували. Тому що інших джерел електроенергії тоді не було. Значить, одна частина людей працювала по установці дізельної електростанції, а другі будували лінії 0,4 кВт.
Більшість робіт, пригадує Олександр Іларіонович, доводилося проводити вручну, навіть установку опор. Відповідних підйомних механізмів тоді не було. Дивно було дивитися, мабуть, збоку, коли йде два чоловіка з торбами на плечах, а в тих мішках чи торбах ізолятори маленькі, для того, щоб на них кріпити провода. Це тоді так проводку робили всередині хат. Молоток, цвяхи, провод, розетки, вимикачі. От це наш був такий арсенал весь. Ішли в хату, питали людей, чи ви хочете. Ну, більшість, безумовно, згодні були зразу робити, щоб ми робили їм цю роботу. Ну, деякі вперше бачать і не знали, що воно таке. Одних прийшлося мовляти, другі кажуть, мені поки цього не треба. Мені достатньо газової лампи. Ну, достатньо, то достатньо. Правда, побачивши, що сусід більше не чадить каганцем, скептики самі бігли до енергетиків. Мовляв, приходьте, встановлюйте, приєднуйте. І вони знову повертались на ті вулиці, де вже були. Ніхто тоді не ділив час на робочий і власний. Після короткого нічного перепочинку їхня бригада знову ставала до праці. Виноградовці, коли ми зробили, слідуюче село було Колебань, ну, був такий випадок. Значить, позвонили вечором, що привезли опори на Хмельницьку станцію, залізничну станцію, і треба їхати розгружати ті опори. Ніхто нічого проти не сказав, всі ми їдемо на ту станцію, погружаємо, цілу ніч грузили, приїжджаємо, розгрузили і приступаємо до роботи нашої такої, як треба. Ніхто тоді не жалівся, що от я вже переробив, мені доплачуйте. І таке інше. Ну, тоді, видно, такий час був, люди іншого не знали. Лише незабаром у нашому краї почали будувати високовольтні лінії, відгалуження від них і трансформаторні підстанції. І десь через 2 роки нашу бригаду відправили для будівництва вже таких ліній 10 кВт. В області вже будувалися підстанції 35 на 10 кВт і, безумовно, лінії 10 кВт. Це вже краще було явно для сільськогосподарського і виробництва, і для сіл, і для різних потреб, тому що вже не треба ніяких дізельних, а лінії 10 кВт для цього були використовуватися. Хтось мав експлуатувати усе те розгалужене електричне господарство. Саме тоді, на початку 60-х, було започатковано Хмельницький РЕМ. І нас було 3. Крім мене був Микола Павловський, Григорій Цихмістр, нині покійний, і майстер Лис. Оце наша бригада була, майстер 3 чоловіка. Виконували ми роботи всі, які необхідно. Ми мали одну машину. Ну, машина була грузова, вона була зовсім відкрита. Навіть тепер вже закриті машини, безумовно. Тоді не було навіть цього брезентового тента. Будучи ще монтьором у мехколоні, я поступив в інститут. І важко, звісно, було вчитися і працювати в таких умовах польових. Ну, якось витримував. В 64-му році я вже був на 4-му курсі інституту. І працюючи в РЕС, я це при енергоуправлінні, мене прийняли на роботу інженером виробничо-технічної служби. Потім пішов потрохи далі. Там мене, значить, по драбині, так сказати, був після цього інженер, потім старший інженер, замначальника служби, начальник служби розподільчих мереж. І після того, в 78-му році, колектив вибирає мене головою правкому, і я попрацював, не думаючи, бо я й не думав, що я можу працювати в такій посаді. Ну так, люди вибирали, я працював 23 роки. Поки не пішов на пенсію. Фактично, завдяки таким, як він, наш край зробив велетенський ривок із патріархальної провінції в сучасний індустріальний регіон. І думаю, що такі, як я, і таких тисячі, ті, що працювали на початку, вклали свою частинку праці в той фундамент, на якому стоїть зараз наше славне крупне підприємство. Підприємство ціниться, як в області, в Україні, я бачу, що ну, колектив, ціле підприємство переходить на європейські і світові стандарти.
Це краще підприємство не тільки України, його знають в Європі.